Все, що є. Ще є паспорта прив'язки на встановлення цих споруд. Це у вас тимчасові споруди? Так. Да. На початку перевірки замовник будівництва Олександр Сачевчич надає представнику ДАБК дозвільні документи. Це паспорти прив'язки тимчасових споруд, видані йому управлінням архітектури. Підприємець стверджує, що споруди справді тимчасові, адже дозволи видали на 5 років. За його словами, бетонна основа, на якій вони стоять, не фундамент. Залити її були змушені через те, що конструкція стоїть на схилі. У нас є рельєф місцевості. От, то зробили площадки для того, щоб вони не рухались. Я почав встановлення своїх тимчасових споруд згідно діючих документів. Але дійсно депутати своїм рішенням зробили ці документи незаконні. Тим часом депутати Рівнеради, які написали звернення в ДБК, просять долучити до матеріалів перевірки звіт експертів. Ми як особи, які, по-перше, подавали заяву, по-друге, особи, які представляють органи місцевого самоврядування, маємо право подати відповідні документи. А ви за результатами їх розгляду можете їх долучити, можете не долучити. Експерти провели дослідження технічне, надали висновок про те, що дійсно тут є фундамент, описали його характеристики і як він правильно називається. Крім того, вказали, що якщо є фундамент, відповідно, прямо порушується стаття 28 закону України про містобудівну діяльність, де написано, що тимчасові споруди дозволяється встановлювати, однак без фундаменту. Зараз здійснюються заходи по обміру і визначенню параметрів цих споруд. Після цього буде прийнято рішення, чи про залучення додаткових якихось експертів і всі інші подальші заходи. За словами Миколи Дядюся, перевірка ДАБК триватиме 10 робочих днів. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.